знов зібралися з трагічної події. Неблаганна смерть забрала ще одне життя захисника смілянина Зеленка Олексія Петровича. Олексій Петрович служив солдатом, стрільцем 3-го піхотного взводу 1-ї піхотної роти військової частини Збройних сил України. 30 квітня 2024 року загинув поблизу населеного пункту Донецької області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Зеленка Олексія Петровича. Шановні присутні, сьогодні знову зібралися з сумної нагоди, щоб провести в останній шлях героя, який, незважаючи ні на що, пішов захищати кордони нашої держави від агресора. Який на власні очі побачив, що таке війна. Тяжко підбирати слова в такі хвилини, тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, знайомим загиблого. Нам всім міцного здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги. Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко. Дорога родина, шановна громада, біль і смуток, котре прийшли в нашу громаду. Котре ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, прекрасній людині, який залишив свою домівку і пішов захищати нас з вами. Нема слів для втіхи матері, яка втратила коханого сина. Нема слів для втіхи сестрі, всім друзям, знайомим, хто знав нашого героя. Але війна є війна. На війні не буває без жертв. Від імені міського голови Сергія Нанка всієї Смілянської громади висловлює найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Слово представнику Збройних сил України Олександру Свяченко. Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя. Гарного сина, брата, надійного побратима, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Він боровся за вільну та незалежну Україну та пройшов надважкий військовий шлях, повернувшись додому, як відважний та мужній син українського народу, але, на жаль, на щиті. Зелененко Олексій – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Запрошуємо всіх присутніх до спільної молитви разом зі священнослужителями нашого міста. Thank you.
надії, істинний Бог наш, молитвам пречистів Твоєї Матері, Святославності хвалів апостолів, преподобних богоносців наших, душу загиблого воїна Олексія Іровича, віддав все життя за незалежність соборної Фрійської держави, оселяй крити учини мелодія Авраамова покоїнь, до праведників приєднає і нас, помилуй спасе, воїн благий і людинолюбний. Кажемо, що Христос воскрес, тобто, що Христос переміг смерть, і по своїй глибокій вірі ми істинно, це дійсно так відповідаємо, що воістину воскрес Христос. Тобто дійсно Він переміг смерть, тому що встав із мертвих. І одночасно, знову ж таки, ми бачимо перед собою факт смерті. І як це все вміщається, браття і сестри, в нашу віру, в наше переконання, в наше оце висловлювання, що смерті більше немає. Мабуть, тут можна висловитися військовим терміном, що програний бій – це не означає програна війна. Тому дійсно, браті і сестри, ми з однієї сторони повинні пам'ятати, який руйнівний наслідок має гріх. Тому що Бог творив людину безсмертною, вона не знала, що таке смерть. Але іменно внаслідок гріха, внаслідок нарушення Божого закону, смерть увійшла у світ. І ця смерть, яка увійшла у світ, позбавила людину вічного життя. І іменно цю вічну смерть Христос і переміг. Іменно цю смерть Він переміг для того, щоб людина знову могла мати вічне життя. І тому тоді, що у ці священні дні, у дні радості духовної, тому що, браті і сестри, це величезна радість духовна для нас, віруючих людей, що людина, якщо вона йде в той світ, то вона йде з надією на вічне життя, тому що смерть переможена. І звичайно, що духовне розуміння ми радіємо, а чисто з людської сторони ми скорбимо. І в сьогоднішній день знову в черговий раз скорбимо, тому що молодий воїн, наш захисник, віддав своє життя за всіх нас, за свою землю, за свою державу. Передчасно пішов із цього життя, можливо, він би ще багато чого зробив доброго в цьому житті. Але, як сказано в молитві, коли батьківщина в небезпеці, що Господи, тим, кому ти посудив покласти душу свою за віру свою, за народ і за батьківщину свою, прости їм все і прийми їх до вічного блаженного життя. І тому цією вірою, браті і сестри, ми живемо в сьогоднішній день. Вірую те, що наша війна, вона дійсно для нас священна, бо ми захищаємо свою землю. Вірую те, що іменно таким подвигом, коли людина за когось кладе своє життя, Господь прощає їй її власні гріхи. І тому дійсно сьогодні ми звертаємось до Олексія і кажемо: «Царство тобі, Небесне, Сину, бо ти віддав життя своє за Україну». Thank you.
Христос.